Культурні надбання давнього Єгипту, релігія та міфологія. У давнину єгиптяни, як і інші народи, були безпорадні перед грізними і незрозумілими для них явищами природи. Вони наділяли тварини рослини над природними силами, вшановували багатьох звірів як божеств. У багатьох місцевостях давнього Єгипту священною твариною вважався крокодил. Ніхто в Єгипті не міг скривдити кішку, священну тварину богині Бастет. Єгиптяни і багатьох богів зображували стілом людини та головою тварини або птаха. Одним із головних богів вважався Бог Сонця Ра, що мандрував у небесному човні денним небосхилом. По всьому Єгипту поширився культ Осіріса, бога природи, що вмирає та воскресає і Бога мертвих. Єгиптяни вірили в життя після смерті. Загробний світ здавався їм таким самим Єгиптом, але ще більш родючим. Володарами судеї Потойбіччя вважався Бог Осіріс. Він вершив суд у великому палаці двох істин. Давні єгиптяни вважали, що смерть не стає тільки тому, що душа залишає тіло людини, але душа може повернутися, і для цього потрібно зберегти тіло померлого. У давньому Єгипті фараона вважали живим Богом. Єгиптяни вірили, що цар не вмирав, а лише покидав землю людей, сходив на свій обрій, сягав неба та зливався зі своїм творцем. Для вшанування фараонів будували гробниці, зоопокійні храми, створювали їхні статуї. Єгиптяни навчилися бальзамувати тіло померлого, робити з нього мумію. Спочатку з тіла. Видаляли нутрощі, розкладаючи їх у посудини, канопи. Саме ж тіло занурювали в міцний соляний розчин. Після того, як воно набирало солі, його висушували і усередину клали різні суміші мазей, трави. Потім мумію просмолювали і обмотували багатьма тонкими полотняними бинтами. Мумію фараона клали в саркофаг і поміщали в гробниці. Служителями богів були жерці. Вони, на думку вірян, зустрічалися з богами, передавали їм прохання людей, а боги через жерців пояснювали людям свою волю. Храми в особі жерців розпоряджалися величезними багатствами будівництво, пірамід і мистецтво. Єгиптяни першими у світі створили монументальні споруди з каменю, піраміди та храми. Найбільше з усіх єгипетських пірамід. Піраміда Хеопса. Поблизу піраміди можна побачити сфінкса, фігуру лежачого лева з людською головою. Надприродна міць фараона, уособлена у сфінксі, викликала страх. Тому араби називали цю фігуру батьком жахом. Одним зі славнозвісних храмів був храм у Карнаці. Перед храмом збереглася частина алеї з кам'яних сфінксів з тілом лева і головою барана, священної тварини Богара. Єгипетський археолог спорудив найбільший колонний зал стародавнього світу, площею 5 тисяч метрів квадратних. Єгипетське мистецтво було тісно пов'язане з релігією, скульптуру єгиптяни розуміли як місце перебування двійника померлого, тому статуї померлого поміщали до гробниці. Стіни храмів і гробниць були багато оздоблені рельєфами та розписами. На них зображували людей, які працюють у полях і садах ремісників, що обслуговують свого господаря слуг, що несуть дари померлому. Показано і збирання податків, і прийом послів, і воєнні сцени. Фараона і Вельмож зображували більшими за інших людей. Писемність давнього Єгипту. Для організації господарства регулярного збирання податків, а також для ведення наукових спостережень, потрібна була писемність. Давня єгипетська писемність іерогліфи виросла з піктографічного письма. Зазвичай текст писали чорною фарбою, але часто початок нового розділу дати в ділових документах позначали червоною. Виділяти деякі фрази червоним кольором було необхідно, тому що єгиптяни на письми не відокремлювали слова одне від одного, звідси й погодить вислів почати з червоного рядка, що означає писати з нового рядка. На чому ж писали єгиптяни? Матеріалом для письма були камінь, глиняні черепки, дерево, шкіра. Широко застосовували папірус. Єгиптяни так називали очерет, а потім і матеріал для письма, що добували з цієї рослини. Папір річковий нільський. Це слово запозичили давні греки та римляни, а згодом так у деяких мовах почали називати папір.